каже, що справжній мужик в своєму житті повинен зробити три речі: побудувати хату, посадити дерево і виростити сина. А в Києві з тим набагато все простіше. Прийшов на мужик-фест і все, ти мужик. Як ви бачите, на мені спеціальний одяг. Адже для того, щоб жінка могла попасти на цей фестиваль, їй потрібно одягти на себе якийсь пікантний одяг. Або заплатити за вхід 1000 гривень. Тому ми вирішили зекономити. Ага, і купити костюм за 900 гривень. Татка, що ти неєш? Ну що ти неєш? Потім ми його використаємо. Нормально. Так. Твоя машина? А ви ще її дубінкою зараз получив у мене. Лодька, куди ти лізеш? Танька, там еротичний масаж. Лодька, який еротичний масаж? Пішли, тобі сказали. Для мужика, Танька. Ні пофіг, що для мужика пішли. Су... Пішли, не обговорюється. Кець, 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 кець. А ні, я думала, що то кець, а то виявився дідько. Ну і як тобі тут взагалі? Тут є танцовщиці, їсть, піть, гулять. Нормально. Дем дивитися, як машини миють, там ще більше бабів. Великі монахи. А це костюмована вечірка, що? Дівчата, от. Великі кеці. Дівчата, то кеці чи що це таке? Тигриці. Тигриці? А ви в душі тигриці? Ще які? Так. Дякую. Тобі ти поліцейський, тобі можна, пішли. Будеш мороже? Ні, не хочу. Я від тебе брижуся. Брижуся? Так. Ти що? Так. Перепрошую. Як ви вважаєте, ви справжній мужик? Звісно. Звісно. Ну, якщо ви мужик, то купіть дамі коктейль. Вам? Купи. Анька, будь нормально. Скажи, каже, мені півко візьме. І півко. На! Це тобі помста за 50 відтінків сірого. На! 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 І скільки таких мужиків тобі на день попадається? Отако... Мастити їх, пити. На сутки. А я вам скажу, очень много. В среднем человек 20. А? Давай? А, давай. Ай-е. Мужик! Ні, не мужик. Як ви бачили, сьогодні на фестивалі було дуже багато різних чоловіків, але... Але незалежно від того, як ти виглядаєш і в чому ти одягнений, якщо ти мужик, то цього не проп'єш. Навіть якщо дуже старатися. З вами були Танька. І Володька. Зустрінемося. А ну чекай, подивися, що я знімав. Так. Блін, на фото.